Поверніться думками у 2001 рік. З'явився iTunes. Nintendo випустила свою 32-бітну портативну приставку Game Boy Advance. Брітні Спірс була іконою поп-культури, а Девід Бекхем став головною футбольною зіркою світу. І загалом, нове тисячоліття було у самому розпалі. Це був дійсно захоплюючий час для індустрії розваг і поп-культури, але також і для музикальної індустрії. Збувалося культурне перезавантаження, в якому усе зводилося до одного – споживання контенту. І ніщо інше не символізувало це перетворення так добре, як створення невеличкого девайсу компанією Apple. iPod змінив те, як ми споживаємо, створюємо, зберігаємо і розуміємо музику, а його вплив і досі лишається помітним в сучасному суспільстві. У 1991 року фахівці з німецького інституту Fraunhofer винайшли новий алгоритм кодування, завдяки якому стало можливим досягти безпрецедентного стиснення аудіоданих. Або, простіше кажучи, музичні файли стали важити значно менше. І таким чином з'явилась можливість зберігати більше музики на електронних носіях. MP3 – так розробники назвали новий формат. Вже наприкінці 90-х перші MP3-плеєри з'явились в Південній Кореї, а їх аналоги почали виробляти і продавати по всьому світу. Та все в нових пристроях було замало пам'яті, аби зберігати багато пісень. Тож касетні і CD-плеєри залишались кращим вибором для меломанів, які хотіли насолоджуватись музикою поза домівкою. А той же Sony Walkman довго залишався найпопулярнішим аудіоплеєром того часу. Втім, новостворений формат MP3 спочатку посприяв не у створенні нових популярних продуктів, а у зовсім іншому – розповсюдженні піратства. У все більшої кількості людей з'являвся інтернет вдома, тож все більше користувачів почали користуватись сайтами для обміну файлами, такими як Napster і BitTorrent. А новий формат кодування аудіоданих зробив розповсюдження нелегальної музики доволі легкою справою. Під кінець 90-х років компанія Apple занепадала і була буквально за один крок до банкрутства. Коли Стів Джобс, співзасновник корпорації, повернувся до її керма, він прийняв ряд важливих рішень. Скасував виробництво 70% продуктів компанії, залучив інвестиції від Microsoft і запустив веб-сайт Apple Store. Однак, не дивлячись на лінійку солідних комп'ютерів і ноутбуків, які компанія пропонувала споживачам, все ж їй не вистачало культового продукту, який характеризував би компанію. Такого, яким, наприклад, був Apple Macintosh в 80-х роках. В той час, як Джобс приводив корпорацію до ладу, все більше музичних фанатів в Америці прагнули мати можливість слухати музику на ходу з комфортом. Тоді на ринку було декілька відомих брендів, що пропонували MP3-плеєри. Наприклад, Flashback від AT&T, Vio MC-P10 від Sony і Pocket Concert від Intel. Але усі ці аудіоплеєри об'єднували одні й ті самі проблеми. Пристрої могли зберігати лише декілька пісень, мали складний інтерфейс, низький час автономної роботи, оскільки живились ці пристрої від звичайних батареїв. А завантаження пісень з комп'ютера на плеєри було непростим завданням і тривало вічність. До того ж, пристрої були потворними і громіздкими, через що їх неможливо було носити просто в кишені. Як Стів Джобс, так і співзасновник Apple Стів Возняк були заядлими меломанами. Є навіть історія про те, що той же Джобс був настільки розчарований жахливим інтерфейсом свого MP3-плеєра, що одного разу розлючено жбурнув його у смітник. Врешті, в Apple вирішили знайти рішення до цієї проблеми. Для розробки нового продукту вони найняли Тоні Фадела, ще одного відданого фаната музики. Він вже мав ідеї щодо розробки кращого цифрового аудіоплеєра і пропонував реалізувати їх декільком компаніям, таким гігантам як Sony, Philips і Real Networks. Однак ці виробники геть не були зацікавлені в співпраці. Тож, коли Apple запропонувала створити кардинально новий продукт, він одразу вхопився за цю можливість. У 2001 рік був важливим для Apple з декількох причин. По-перше, компанія відкрила перші два фізичні магазини Apple Store в Вірджинії і Каліфорнії. По-друге, корпорація вже була майже готовою випустити свою сучасну операційну систему – Mac OS X. Також на початку року Apple запустила iTunes.
застосунок, який дозволяв користувачам Mac-у створювати та керувати власними бібліотеками музики на своїх девайсах. Втім, найважливішою була подія, яка трапилась 23 жовтня 2001 року. Того дня Стів Джобс вийшов на сцену з дивною маленькою коробочкою в руках, яка мала змінити те, як люди споживають музику. Тоді світ вперше побачив iPod. Стильний і набагато менше за своїх попередників, новий гаджет одразу викликав зацікавленість у широких мас споживачів, не дивлячись на колосальну ціну в $399 США. Apple хвалились, що той iPod міг зберігати понад 1000 пісень. Але деякі користувачі примудрялись напхати і 1500 треків на свої девайси. Успіх нового MP3-плеєра важко переоцінити. За перші 6 років Apple продала понад 100 мільйонів гаджетів по всьому світу. І так, хоча маркетинг і зіграв вагому роль в просуванні продукту, все ж його успіх залежав від декількох основних факторів. Виробники аудіоплеєрів того часу вважали, що чим більше функцій міг виконувати девайс, тим кращим він був. Стів Джобс був протилежною думкою. Він вважав, що для додаткових функцій потрібно більше обчислювальної потужності, пам'яті та ємності акумулятора. Замість цього він заохотив розробників сконцентруватись на основному – мати якомога більше пам'яті для зберігання пісень. А решту речей, як от створення плейлістів і перейменування пісень, користувачі могли робити зі своїх комп'ютерів. Розробники гаджету слідували ключовому принципу – прибрати елементи дизайну, які б змушували людину задумуватись над обранням якогось варіанту. Люди купують новий продукт, щоб заощадити час, а не витрачати його. Тож потрібно було зробити так, щоб користування девайсом було самоочевидним. Ключовим елементом такого інтуїтивного дизайну було колесо для клацання – ClickWheel, використовуючи яке, користувачі могли переміститись в кінець списку пісень за декілька секунд. В той час, як більшість портативних електронних гаджетів на ринку були чорного або сірого кольору, iPod був білим. Аби зробити вигляд плеєра більш преміальним, Джонатан Айв, головний дизайнер iPod-у, замовив задню кришку з полірованої нержавіючої сталі. І на відміну від усіх інших плеєрів на ринку, навушники MP3-плеєра від Apple теж були білими. А коли iTunes у 2003 році дозволив користувачам купувати будь-які пісні офіційно, кожна з яких коштувала лише 99 центів, то популярність iPod-ів злетіла до небес. Успіх, а також значення цього аудіоплеєра для музикальної індустрії можна проілюструвати числом гаджетів в продуктовій лінійці iPod. В період з 2001 по 2019 рік Apple випустила 26 версій цифрового плеєра. 6 поколінь iPod Classic, 2 покоління iPod Mini, 7 поколінь iPod Nano, 4 покоління iPod Shuffle і 7 поколінь iPod Touch. Але, як це не парадоксально, саме інший продукт від Apple і вбив інтерес до iPod. Мова йде про iPhone, презентований 9 січня 2007 року Стівом Джобсом на виставці Macworld. Адже навіщо купувати MP3-плеєр окремо, якщо твій смартфон може виконувати ті самі функції? Саме через iPhone, а потім і продукти-аналоги від конкурентів, iPod став просто непотрібним. Наприклад, в той час, як в першому кварталі 2009 року продажі iPod'ів становили 28,38% від усіх продажів компанії Apple, в останньому кварталі 2014 року цей показник становив плачевні 0,97%. Цікаво, стоячи на тій сцені, чи думав Стів Джобс про те, що новий продукт компанії може вбити його минуле творіння? Саме на тій презентації, представляючи iPhone, він промовив. iPod, телефон, мобільний інтернет-комунікатор – це не три окремих пристрої. І ми називаємо це iPhone. Сьогодні Apple збирається заново винайти телефон. І ось він. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український YouTube. Дякуємо за перегляд.